Благодійний ярмарок проводять на великій перерві, яку подовжили на 10 хвилин. За півгодини школярі встигають все продати, купити і з'їсти. Вирішені кошти будуть йти для воїнів АТО або ж на інші благодійні мотиви. Четвертокласниця Софія принесла на ярмарок півники на паличках, які виготовляла, каже, разом із мамою. Цукерки продає по 5 гривень. Ми брали оцет і цукор, змішували і заливали формочки. Учителька Софії Людмила Салій розповідає, ціну за домашні солодощі діти правлять самі. Такий тортик, наприклад, 15 гривень, є яблука запечені по 10 гривень. І тут я бачу, торгу немає, тому що це все йде в благодійний фонд. Ми коли були в першому класі, ми тоді взяли перше місце, і ми тоді більше 500 гривень торгували. Найбільше випічки на ярмарок принесли молодші школярі. Найбільшу участь беруть учні молодших класів. Взагалі, нас дивує, наскільки вони активні, тому що долучається більша частина класу. Директорка школи Наталія Ткачук каже, організувати такий ярмарок запропонували школярі з учнівської ради. Вони ж вирішили віддавати гроші бійцям-землякам. Якщо ми передавали нам якийсь відповідно там фонд, діти чомусь не хотіли. Захотіли передавати особисто в руки людині, яка потребує цієї допомоги. І отак сталося, що у Дунаївця хлопчини відорвали руки і ноги. І перша така ярмарка була, гроші вилучені на ці ярмарки, передали цьому хлопцеві. Він був дуже задоволений, і діти особисто передавали, зустріч була. І тому вирішили кожного року робити такі ярмарки. Зі слів директора школи, кожного року виручають до 8 тисяч гривень. Кому передадуть гроші цього разу, визначаються. Зараз має під'їхати голова ветеранів АТО в Ярмолинецький район і сказати, хто саме потребує такої допомоги. Директор каже, в школі влаштовували різні благодійні акції на підтримку бійців на Сході. Ліпили вареники, робили голубці та переправляли на фронт. За її словами, і діти, і батьки долучаються активно. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.